60 пульсоксиметрів, 12 кардіомоніторів та 34 кислородні концентратори передала обласна влада в лікарню імені Мечникова в рамках програми «Гіпертонія». Вона спрямована вчасно виявляти у пацієнтів сердечно-судинні захворювання на ранніх стадіях. За останній тиждень до лікарні Мечникова привезли 40 сердечників. В знаки далася спека на початку тижня. Лікарі просять своєчасно звертатися по допомогу. Тож, якщо у вас болить потилиця, скроні та темніє в очах, негайно йдіть до фахівців. Програма «Гіпертонія» передбачає абсолютно безплатний прийом лікаря та обстеження. Отримати докладну інформацію та записатися на прийом можна також за телефоном гарячої лінії 056-713-5132. Десятки тисяч людей, ну, сказать, сотні, 890 тисяч людей страдают гипертонией только в нашей области. Те, которые выявлены гипертонической болезнью. Вот здесь очень важно этим людям помогать. Мы идем вперед, проводим встречи с больными, расписываем диагностику, а уже лечение берем на себя. Что не будем успевать, будем передавать кардиоцентру и другим больницам для того, чтобы оздоравливать население Петропавловской области.